і ось робиться ремонт. Знову у нас огляд дороги, і саме в Харківській області. Ми будемо їхати від Ізюма до Барвінкова. То, хто планує поїздки, поїхали зараз з нами. Від Ізюма до Барвінкова нам їхати, показує 38 кілометрів, і їхати 40 хвилин. Ну, як з Ізюма виїжджаєте і направо по трасі Т-21-22. Ну і одразу тут ями, не залатані, і нові, і старі. Ну, тут треба вже пильнувати, тому що вже трясе і треба дивитися, щоб у велику яму не вскочити. І ще хочу сказати, що у самому Ізюмі дороги просто жах. Ось хто там мер, я не знаю. Ну я ніде не бачив, щоб там робили дорогу. До міст тільки роблять. А так кошмар по всьому місту. Ями, ями, ями. З цим треба щось робити. Ну і зараз покажу трошки, як виглядає саме дорога до Барвінкова. Ну, буквально 5 кілометрів десь ми проїхали по дуже поганій дорозі. Ну і далі йде, бачите, дуже гарно усе. Що характерно, що дорога накрита сітками. Ближче до Ізюма там ще ведуться роботи, але там швидко все робиться. І, ну, зараз ось така дорога гарна, без ям і накрита сіткою. Щось там пищить наш по дронам, але нічого не літає. Насправді мені потрібно було їхати до Краматорська, але по прямій трасі Ізюм-Слов'янськ-Краматорськ там не рекомендую їхати, бо там ждуни, там накрита вся траса сіткою, гарна траса, я там пару місяців по ній проїжджав, але розвідка зараз каже, що там десь приблизно в день по 5-8 ждунів, дронів сидять на трасі, то не рекомендується тою трасою їхати. То я їду на Барвінково, а з Барвінкова вже буду їхати на Краматорськ. Проїхали ми 10 кілометрів ще, до Барвінкова залишилось у нас 19 кілометрів. Час 23 хвилини. Ось до цього моменту дорога була суперська. Середня швидкість 90 кілометрів була. Зараз дорога залатана, хочу сказати. Ну, погірше трошки стало. Ну, воно і чути по колесам, як вони б'ють по залатаним місцям. Дорога не суцільна нова, а залатана. Ну, ям поки немає. І це гарно. В принципі, мені подобається. Ще 9 кілометрів проїхали до Барвінкова, 11 кілометрів, показує 16 хвилин. І тут вже у нас з'явились
ями не залатані, то ви тут сильно не розганяйтесь, то що тільки що вскочив в таку яму, не знаю, зараз трошки ще проїдемо, подивимося, колесо як ціле, не ціле, ну, вроді не спустило ще, але так добряче влетів в яму, бо не було куди звернути. То тут уже швидкість десь кілометрів 60 на годину, так що ви встигли увернутися. Тут воно як-то смугами, то погана дорога, ось, то гарна. І ось бачите, тут є отакі місця, ось бачите, різко закінчуються і пішли от такі ями. Так, а тут ми бачимо, що ведуться ремонтні роботи. І тут у нас працює компанія «Автострада». Ну, «Автострада» у нас робить все якісно, то я тут не переживаю. Тут зроблять все так, як треба. Так, а так, щоб ви розуміли, сьогодні 10 травня і ось робиться ремонт. Робиться ремонт. Я гадаю, що тут до кінця місяця тут уже все зроблять. Так. Якщо я розумію, то далі у нас тут уже піде залатана уся дорога. Бо у нас до Боровінкова залишилось 4 кілометри. Але тут не все залатане. З одної сторони залатали, і коли будуть назад йти, буде залатана і друга частина дороги. То треба пильнувати ще. О, тут вже пішла нормальна дорога. А ось у нас і Боровінкове. Боровінкове ми в'їжджаємо. А хто тут їздив, всі знають, що в Боровінково були саме такі ями. Ну просто машини туди просто лягали отак і все, їх не видно було. Ну я вам хочу сказати, цих ям немає, все зробили і дорога повністю капітально зроблена. Ось я вам онлайн просто показую. Тут був просто треш трешовий. На початку року тут просто неможливо було їхати. Все зроблено. Тут не ямковий ремонт,
тут зроблено все як потрібно. То дорога від Ізюма до Барвінкова, на четвірочку, в принципі, задовільно. Тим паче, що вона зараз ще доробляється, там невеликі кусочки, там де ями, але до кінця місяця я вважаю, що все зроблять і буде все гарно. То якщо вам подобаються огляди доріг, поки що можу робити прифронтових, коли у відрядження їду. Але я гадаю, що це буде корисно тим, хто планує свій шлях саме цією дорогою. Так що підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. До побачення!